Кого обшукали? Представники інтернет-ресурсу Megago.net заявляють, що 31 січня працівники МВС обшукали саме їхній офіс, а не компанії XUA, як повідомлялося раніше. Тим часом вночі відбулися чергові хакерські атаки на сайти держустанов, зокрема урядовий портал СБУ. Також постраждав сайт партії регіонів. Регіонали вже зробили офіційну заяву. Причина подібних протиправних дій очевидна – небажання окремих груп користувачів дотримуватися законних прав авторів і, в першу чергу, українських авторів – поетів, композиторів, співаків, журналістів. Нагадаємо, хакерські атаки почалися одразу після закриття файлообмінника XUA, що входив до топ-десятки найвідвідуваніших сайтів. Щоденно ресурсом користувалися понад мільйон українців.